Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Підбиваємо військові підсумки тижня, що минає. З нами Сергій Грабський, військовий експерт. Доброго вам дня. Добрий день. Пане Сергію, всі знали, що Росія до Дня Незалежності так буде нам робити подарунки, будуть масові обстріли. Ми маємо 189 повітряних тривог, майже 6 десятків обстріляних населених пунктів. Трагедія в Чаплиному. Але за внутрішніми якимись такими відчуттями, хоч це дуже цинічно прозвучить, але мені здавалося, що буде набагато більш страшна ситуація і песимістичніша. Чи це в мене такі внутрішні відчуття, чи насправді закінчуються ракети, умовно кажучи? Ну, знаєте, тут, може, не про ракети йдеться, про те, що буде така сама ситуація, яка відбулася, я, в принципі, говорив від самого початку. Тобто, нічого особливого не передбачалося, попри те, що звучали там такі повідомлення, що буде масована атака і так далі. Тому подібне, треба розуміти, що передумов для такої атаки не було від слова зовсім. Тому що, знаєте, ну, ви вірно підмітили, кількість ракет може бути обмежена, і в будь-якому випадку така кількість, якщо б вона готувалася, то, виходячи з наявності того виду боєприпасів, мала бути така певна пауза, тому що, знаєте, великий обсяг ракет треба було обслужити, протестувати і підготувати. Вони фізично не могли б, знаєте, нарощувати це одномоментно. Угу. Таким чином, спостерігаючи за тими, ну, за частотою тих обстрілів, яка була в нас перед Днем Незалежності, ну, можна було з більш-менш впевненістю говорити про те, що, ну, навряд чи щось буде таке. І саме тому представники наших повітряних сил і говорили, що більшість тих польотів були демонстраційними. Тобто із 189 тривог більшість стартів авіації були демонстраційними. І, на жаль, як це цинічно не звучить, ми не вийшли за межі статистики, яка є, на жаль, нашим сьогоденням. На сьогоднішній день в плані того, що сталася така трагедія в Чаплиному. Ми мали таку трагедію в Кременчугу, ми мали такі трагедії в інших містах, в Одесі і так далі, тому подібне. Так що, на жаль, нічого нового. То це є будення нашої війни на сьогоднішній день. Інша страшна річ, яка потенційно могла бути, це судилище в Маріуполі. Його теж начебто готували до Дня Незалежності, але його таки не було. Чи це через заяву Володимира Зеленського, що якщо така річ страшна відбудеться, жодних мирних переговорів? Ну, ви знаєте, це, знаєте, в геометрії є таке поняття мімобіжні прямі. Тобто це не паралельні прямі і не перетинаються у простір. Приблизно так само і тут. Тобто, безумовно, політична заява нашого керівництва прозвучала, і вона є абсолютно адекватною, і вона мала бути такою. Безумовно, ми би реагували на таку річ, але треба розуміти, що тут є гра трошки іншого порядку. І якщо ми відмотаємо плівку назад, ми пам'ятаємо, що гарантами такої діяльності виступав Міжнародний комітет Червоного Хреста і Організація Об'єднаних Націй. Я більш ніж переконаний, що по своїй лінії ці поважні організації задіяли певні засоби впливу для того, щоб уникнути такої можливості. Чи виключили таку можливість? Ні, не виключили. Але на даний момент ця подія не сталася. Тобто за якихось причин вони відмінили. Хоча я більш ніж переконаний, вони аж підскакували, так хотіли провести це показове таке дійство на сцені Маріупольського драмтеатру, що є подвійним цинізмом, я б сказав. Тепер давайте перейдемо до справді хороших подарунків до Дня Незалежності. Отримали новину про надання нам озброєння від наших західних партнерів. На що насамперед варто звернути увагу з цього всього списку? Я би звернув увагу ось на що, на два основних моменти, якщо ми говоримо про заяву президента Байдена. Основне – це ракетні комплекси, які ми отримаємо однозначно. І другий дуже важливий аспект – це кошти, які виділяються на підготовку наших фахівців. І для нас це надзвичайно важливо. Надзвичайно важливо, я б сказав, навіть в такій більш ширшій перспективі, важливіше, ніж сотня-друга снарядів, які б ми могли отримати за рахунок цих коштів. Чому? Тому що йдеться про довгострокову перспективу, яка дозволить нам готувати наших фахівців на західні системи озброєння. І це говорить про те, що попри
заяви деякі песимістичні, що Захід втомився, чи Захід не хоче нам допомагати. Ця перспектива, вже підкріплена грошами, свідчить про те, що ми будемо навчати наших людей. Це другий аспект. І третій, знов-таки, тут аспект, пов'язаний з цією підготовкою, йдеться про те, що ми готуємо наших фахівців вже на новітні системи озброєння, яких в нас не було. Зараз чим ми займаємося? Ми збираємо все, що можна, пострадянське або радянське, з усього світу для того, щоб поставити в стрій. Але воно колись закінчиться. І нам треба вже готувати людей на новітні системи озброєння, на обслуговування, на проведення регламентних робіт і так далі, тому подібне. Тому цей пункт в цьому повідомленні є для мене надзвичайно важливий. Звісно, так само, як і артилерійські системи, як і ракетні системи і так далі, тому подібне. Але перспективно, стратегічно це найважливіший пункт. Також відомо, що Америка нам буде постачати протитанкові, так, комплекси ТОВ-2. Що це таке? Чому раніше були джавеліни, а зараз ТОВ-2? Ну, ТОВ – це такий, знаєте, він більш старий, більш такий надійний комплекс. Ну і треба розуміти, що ми використали дуже велику кількість джавелінів, їх треба відновлювати. Для того, щоб не знизити рівень нашої боєздатності, то ТОВ-2, як ми кажемо, буде поставлятися на наше озброєння для того, щоб ми могли і в подальшому на такому ж самому рівні протидіяти відчайдушним спробам противника атакувати нас. Це старіше озброєння, але воно надійне, воно працює так само, як і наші системи. А яка його різниця між стугною і джавеліном? Ну, господи, вона подібна до стугни. Так, за великим рахунком, це подібно до стугни, це таке, я казав, більш старе озброєння таке. Ну, і в принципі воно діє за тому ж самому принципу. Тобто це, як вам сказати, озброєння часів холодної війни, коли зберігався такий баланс. Тобто, в принципі, ми говорили про так звані дзеркальні види озброєння. Тобто, створено в Америці, створено в Радянському Союзі. Тобто, така подібність. Я так розумію, що вони добре розім'ялись на російських танках у Сирії, так? ТОВи? Ну, в тому числі. Вона більш проста система, ну, скажімо, достатньо надійна. Ну, і її трохи є. Угу. Гаразд, є така новина, що Путін так підписав указ, щоб розширити російську армію. Що це нам буде від цього? Чи має боятися? Не то, що боятися нам вже нема чого, звісно, але збільшення чисельності російської армії до загальної чисельності до 2 мільйонів там, з копійками, а військовослужбовців до 1 мільйона, здається, 150 тисяч, означає, що вони будуть більше залучати людей по призову. І тут є така, знаєте, хитрість, Росія не може дозволити собі відкриту мобілізацію. Або мобілізацію у повному обсязі. Але, маючи вже досвід нашої з вами війни, залучення більшої кількості юнаків для служби в армії розширює їх поле для застосування так званої примусу або переконання підписати контракт. Тобто, фактично, ці молоді хлопці після проходження початкового періоду служби через 6 місяців під різними приводами будуть примушуватися або їм буде пропонуватися підписання контракту для того, щоб їх залучати. Тобто таким чином противник намагається перш за все забезпечити сталий притік гарматного м'яса. І друге, ми розуміємо, що російська армія по-любому виснажена. Виснажена в боях, і їм треба закривати діри, в тому числі на інших напрямках. Це і Кавказький напрямок, це і Центральноазійський напрямок, і Далекосхідний напрямок. Вони не спроможні забезпечити це, маючи постійний контингент, який діє на театрі військових дій з Україною від 200 до 300 тисяч. Це фактично це збільшення для забезпечення оборони інших рубежів Російської Федерації. Тобто така двояка задача, яка зараз виникає. Їм треба закривати ці дири, і країна, яка воює, а вона воює, Росія має визнати, що вона воює тепер. І саме цей указ підтверджує, що Росія веде війну, свідчить про те, що вони змушені збільшувати кількість військовослужбовців. І це те, про що я казав завжди, що
починаючи цю війну, Росія не сподівалася, що така війна буде для неї реальністю. Ще два питання щодо Росії. Перше, хто вбив Дар'ю Дугіну? Це пропагандистка і донька ідеолога «Руського міра» Дугіна. Ви знаєте, я навіть не знав, що вона існує в природі. Мені абсолютно все одно, хто її вбив, що там сталося. Вона настільки невелика, ну скажімо так, постать, такий маленький гвинтик в пропагандистській машині, що для нас, ну це має бути 10-20 рядком у нашій лінії новин. Щодо росіян, ну знаєте, вони пішли таким типовим для себе шляхом створення мучеників, і зараз вони будуть створювати такі ореол або пантеон мучеників, героїв, там, типу, боротьби з клятим Заходом і так далі, і тому подібне. Тому я не здивуюся, що якщо з'явиться ще хтось, кого ми навіть не чули ніколи, можливо, той хтось або та хтось грала певну роль у пропагандистській машині Росії, але для нас це не має абсолютно жодного сенсу. Нам вона була не потрібна, нам вона була, як її батько, не цікавий від слова зовсім. Тому що там сталося, от повірте мені, і я маю надію, що кожного українця абсолютно не має цікавити. Ну, але в будь-якому разі їхня версія про це, що це українка з Азову, ну це повний фарс. Ну, безперечно, злочин розкритий на другий день, українка з Азову, яка, мабуть, переносила вибухівку у клітці для собак. Ну, то вибачайте. Гаразд. І інше питання. Мелінда Сімос, це є послання Великобританії, сказала, що для України, в принципі, неважливо, хто буде після Путіна. Такі ворожі настрої в будь-якому разі будуть зберігатись. Чи ви згодні, що... Ви знаєте, в мене таке враження, що вона вкрала мої слова, тому що іноді я говорив так з друзями, і навіть можу сказати, якщо вас завтра, пане Юрій, призначить президентом Росії, післязавтра ви оголосите війну Україні. Це цивілізаційний розлом. Росія, Московія, вона завжди була ворогом для цивілізованого світу. І в тих розмірах, в тих кордонах, я повторю ще раз те, що я повторював завжди, до тих пір, поки буде існувати суб'єкт міжнародного права з центру в Москві і з кордонами біля нас, ми будемо під загрозою. Тому Мелінда Сімон сказала абсолютну правду, і вона є настільки очевидною, що навіть не потребує якихось інших пояснень. Guardian припустили таку річ, що переломний момент може бути у війні тоді, коли певна армія, чи наша, чи російська, буде краще готова до зими. Власне, зима покаже, хто краще зараз готовий до зими. Ну, знаєте, дуже важко сказати, тому що готовність до зими, вона визначається не тільки кількістю куфаєк, які видаються у війська, і забезпеченням зимовою формою одягу. Це такий перелік заходів, що якщо їх почати переліковувати, то ми десь до обіду з вами закінчимо приблизно. Тут йдеться і про типи пального, і про зимову гуму, і про додаткові заходи забезпечення і так далі, тому подібне. Тобто, ну просто колосальні обсяги задач треба виконати. Сказати, хто буде більш готовий, це має виходити з того, які задачі ставляться перед кожною армією. Якщо оборонятися, задачі одного плану. Якщо наступати, задачі абсолютно іншого плану. Навіть з точки зору по витраті зимового дизеля. Тобто, хто має більше зимового дизеля, для яких операцій. Ну, це, знаєте, це такий приклад. Тому на сьогоднішній день говорити дуже складно. Скажемо так, що завзятість українців – це так само готовність до війни. Наша готовність захищати свої рубежі – це так само підготовка до війни взимку. Тому сказати, хто буде готовий до зими, ну, дуже важко. Guardian, деяким кореспондентам я маю з ними можливість спілкуватися. Вони трошки живуть в іншій парадигмі, вони, знаєте, відносяться до цієї війни, ну, вибачте, з точки зору такої електронної або комп'ютерної гри. Реалії вони трошки інші на сьогоднішній момент, тому, ну, сказати, що от буде так, а не інакше, дуже складно. Гаразд, пан Резніков анонсував, що буде мати гарні новини на осінь. Що це за новини? Про що йдеться? Вірити не знаю. От вірити не знаю. Я можу сказати так, що
Гарні новини з уст політичної особи, яка очолює Міністерство оборони, можуть означати і надходження нових систем озброєння. Ми зараз, ви знаєте, знов-таки я нічого не можу анонсувати, нічого не можу говорити, але у відкритих джерелах ми читаємо, що наші пілоти проходять навчання на А-10, на бородавочниках. Це можуть бути нові ракети, це можуть бути якісь окремі операції. От не знаю. Я маю надію, що щось буде, ми всі живемо цими надіями, але треба бути так само і реалістами. Тобто ми розуміємо, що і росіяни усвідомлюють важливість того, що вони роблять, і вони зараз вже фактично на всіх ділянках фронту перейшли до такої оборони, але відчайдушної оборони, і вони не припиняють обстріли. Ми поступово нарощуємо наші можливості, але ми ще, на жаль, досить далеко від проведення якихось повномасштабних таких наступальних операцій на будь-якому напрямку. Ми ще досить далеко, тому що, знаєте, є логіка війни, є правила війни, є закони війни, які говорять, що можна розстрілювати і засипати снарядами території. Противник це робить, і ми про це чуємо. Але наскільки вони просунулися? На 10 кілометрів за місяць? Це не про наступ. Так само і ми можемо розстрілювати бази, склади, центри управління, зосередження особового складу і так далі, і тому подібне. Але без просування вперед, без захоплення або визволення наших територій, без глибоких проривів і маневрів, ну це не можна назвати наступом або переломом війни. Ось саме тому, знаєте, дуже складно сказати, про що йдеться у заявах пана міністра. Він робить колосальну роботу, це треба визнати, тому що такого рівня підтримки політичної, матеріальної, за що він, власне, відповідає, в нас не було ніколи. І за це йому честь і хвала. Але я не політичний діяч, щоб, знаєте, закладати якийсь додатковий зміст у його слова. Будемо чекати, будемо дивитися. На сам кінець, якою війна буде от найближчим часом? Складне питання, але якщо говорити, виходячи з цієї інформації, яку ми маємо на сьогодні, на цей день, я передбачаю, що противник буде продовжувати тиснути на тих напрямках, на яких він тиснув і до цього, тобто йдеться про Донбас, тому що, знаєте, вони є на сьогоднішній день заручниками своєї власної пропаганди. І ця пропаганда говорить, ми боремося за визволення Донбаса. Як воно буде здійснюватися, невідомо. Вони вже третій раз, якщо не четвертий, змінюють послідовність виконання завдань. Тобто спочатку це було широке охоплення, якщо ми говоримо там про першу декаду квітня місяця. Потім вони сказали, ні-ні-ні, ми будемо вже так, якось так, зменшувати наші апетити. Потім вони зосередилися на Сєвєродонецьку, Лисичанську. Вони билися об нього 2 місяці. Зараз вони, потім ми пам'ятаємо, якщо ви пам'ятаєте, ми з вами говорили про так званий трикутник Слов'янськ-Сіверськ-Бахмут. Зараз якось Слов'янськ і Сіверськ відійшли. Вони є, але вони відійшли трошки на другий план. Зараз актуальним став напрямок від Бахмута через Авдіївку, Піски на Мар'їнку. Тобто противник там намагається просунутися. Що буде далі, невідомо, але активним залишиться Донбас. На сьогоднішній день ми будемо продовжувати безумовно кошмарити противника на правому березі Дніпра, тому що для нас це є дійсно стратегічним завданням знищення противника. І я маю глибоке переконання, що за найменшої позитивної ситуації, що найменшого такого позитивного розвитку подій, що для нас ми здійснимо контрудар на цьому напрямку, тому що із руйнуванням правобережного плацдарму на Дніпрі зруйнується вся система аж до Криму, з Кримом включно. І ми тоді зможемо більш оперативно працювати саме на північно-таврійському напрямку. От такою буде війна. Говорити про якихось там серйозні прориви з якоїсь сторони, ми ще не настільки сильні, щоб здійснювати такі прориви, тому що нам не вистачає певної номенклатури техніки, а противник вже не настільки потужний для того, щоб діяти на якихось інших напрямках. Я би сказав більше, повертаючись до Донбасу, спілкуючись з хлопцями, зараз спостерігається така ситуація, що противник тисне відчайдушно, причому іноді воно виходить за межі здорового глузду,
відчайдушно тисне, намагається закріпитися, бодай би, одною особою, одним бійцем. Потім вони намагаються розширити цей плацдарм. І такі відчайдушні кроки з їхнього боку свідчать про те, що їх просто женуть до останнього солдата. І знов-таки, повертаючись до історичних аналогій, я скажу так, що це нагадує трошки жовтень 41-го року під Москвою, коли Сталін вимагав від своїх генералів наступати. Вони кидали в бій війська до останнього солдата і потім доповідали: товариш Сталін, подальший наступ неможливий, тому що солдати закінчилися. Власне, зараз ми спостерігаємо таку саму ситуацію. Дуже дякую вам за розмову. Це був Сергій Грабський, військовий експерт. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь та коментуйте. Спокійних нам вихідних. Побачимось.